Сезон літніх відпусток співпав з безвізовим режимом, то в принципі саме збільшення кількості зумовлюється такими совоченниками. Воно є достатньо природнім. Надіємося, що вже десь до кінця серпня вже буде. Зниження попиту на закордонні паспорти, в принципі, за рахунок того, що знижиться сезон відпусток, почнуться роботи, почнуться звичайно відвідування шкільних закладів. Ті громадяни, які в найближчий час не планують виїжджати за кордон, тому вони можуть трошечки зачекати і все ж таки отримати свою адміністративну цю послугу в більш комфортніших умовах.